До 30-річчя незалежності. До Києва везуть Конституцію Орлика, а монетний двір презентує ювілейні гривні. Програшна ставка на Путіна. МЗС України викликало на килим білоруського дипломата через заяви Лукашенка. Заохотити до вакцинації. В Берліні пропонують щепитися в нічних клубах, а в Одесі на ринку 7-й кілометр. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На фронті внаслідок ворожого обстрілу поранено 3 українських військових. Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Схід». У бійців вогнепальні осколкові ураження. Один армієць у тяжкому стані. Зранку позицію українських оборонців поблизу Водяного в Приазов'ї ворог накрив з 82-х мінометів та артилерійських систем 122-го калібру. За минулу добу на фронті 9 порушень режиму тиші. Супротивник вів вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксовано проліт ворожого безпілотника. Вони це роблять для того, щоб виявити конкретні наші вогневі засоби, позиції наших вогневих засобів. Але ми це конкретно розуміємо і знаємо, що робити в цій ситуації. Тиша є трошки бентежною в тому випадку, що у противника є час для покращення своїх вогневих позицій, для стягування своїх сил. Ми в цей момент також не сидимо, складаючи руки. СБУ викрила агентурну мережу так званої ЛНР. За завданням російських кураторів, диверсанти планували серію терактів на території України, зокрема вбивство співробітника СБУ на Луганщині. Замінували його авто, втім плани терористів зірвала контррозвідка. Організатором групи виявився житель Сєвєродонецька. Через нього вийшли й на інших агентів. Ним виявився 27-річний місцевий житель Сєвєродонецька, який вступив до лав так званої спецслужби ЛНР у 2018 році. Восени цього ж року він отримав паспорт псевдореспубліки, а за рік і паспорт громадянина РФ. Він вербував, використовуючи шантаж та психологічний тиск, а також погрожуючи фізичною розправою над рідними та незаконним позбавленням майна, яке знаходиться на тимчасово окупованій території Луганської області. До МЗС України сьогодні викликали тимчасового повіреного у справах Білорусі в Україні Кирила Камишева. І висловили протест через заяви Олександра Лукашенка, які він зробив напередодні на прес-конференції. Дипломати застерегли, що висловлена Лукашенком готовність визнати Крим російським рівнозначна співучасті в злочині Кремля проти суверенітету України. Погрози, цитую, поставити на коліна Україну, прикриваючись Кремлем, в МЗС назвали проявом слабкості та програшною ставкою на Путіна. А заяви про нібито підготовку українських бойовиків і постачання зброї до Білорусі в міністерстві розцінили як намагання Лукашенка виправдати свої ж репресивні методи проти Білорусі. ЄС підтримав нові санкції проти Білорусі, які напередодні запровадили кілька країн. Канада поширила обмеження на цінні папери та білоруський імпорт. У США до чорного списку потрапили деякі працівники оборонного та енергетичного сектору. А Велика Британія запровадила пакет торговельних, фінансових та авіаційних санкцій. Зокрема, заборонила білоруським авіакомпаніям літати над своєю територією, а також офіційно відмовилася обслуговувати флот розкішних літаків Лукашенка. Зазначу, всі ці обмеження Лондон, Вашингтон і Отава оголосили в річницю президентських виборів у Мінську, після яких в країні почалися масові протести. У Львові зупинилася частина електротранспорту. Через пошкоджені кабелі в місті не курсують більшість трамваїв і тролейбуси на 2 маршрутах. Поломка сталася на 2 підстанціях, що живлять трамвайне депо, а виною старі мережі. Через складність робіт працівники Львівелектротрансу працюють вручну. Відновити рух трамваїв і тролейбусів планують до кінця дня. Виїхала електролабораторія пошуку кабельних пошкоджень, знайшли дане пошкодження і проводимо ремонт. Даний кабель прокладений в 1967 році. При експлуатації, середньому терміні експлуатації 30 років, тобто цей кабель відслужив порядка 50 років. Понад 70% мереж відслужили терміну більше 30 років. Половина осель знеструмлена, пошкоджені третина хат і дах місцевої школи, повалені десятки дерев. Такі наслідки негоди в селі Сагунівка на Черкащині. Буревій пронісся тут ще вночі напередодні вихідних, та люди й досі оговтуються від пережитого. Докладніше далі в сюжеті.
Ось у Сарою, це ж як він був. Пані Любов показує знімки гаража та будинку одразу після негоди. У жінки й досі тремтить голос, коли згадує про пережите. Одна секунда, ми були на вулиці. Одна секунда, я думаю, зараз заховаюсь під навіс, воно все як задуло, забігаю в хату, у нас усе тріщить у хаті. Цегла летить, я думала, що хата загорюється. Потім шіхвер почав стріляти, летіть, у нас шіхвер аж на городі валяється. Уже три дні в селі чути, як працює пилка. Ще й досі половина села залишається без світла. Лінії електропередач обірвали не лише дерева, а й стовпи, які валив ураган. Щоб усе налагодити якнайшвидше, тут уже кілька днів працюють електрики із сусідніх громад. Їх оприділити не можна. Десь по 15, 20, 30 прольотів можуть бути на кожній лінії. Дуже багато. Ви ж бачите, що робиться. Дерева лежать, забори лежать. Пошкоджена й покрівля місцевої школи. Частина шиферу злетіла внаслідок сильних поривів вітру. Директор хвилюється, чи встигнуть відремонтувати покрівлю до початку навчального року. Це непоправне лихо, оскільки зроблені вже відповідні поточні ремонти у класних кімнатах. І, звичайно, буде шкода всієї нашої праці. Тому, звичайно, ми звернулися до сільського голови. У сільраді вже створили комісію, щоб оцінити матеріальні збитки від негоди. Та вже зараз говорять, допомогти всім коштів не вистачить. Збитки дуже великі. Люди втратили і криші, і ну то, що забори, це не сама перша необхідність, хоча це теж гроші. А саме головне, це дахи, де попадали стіни, фронтони, криші розібрало. Оце страшно, бо не дай Бог дощі зараз, то люди ще більше потерплять фінансові убитки, бо зараз це затече і попадають чи стелі. Місцеві депутати планують звернутися із проханням виділити кошти з обласного бюджету, бо ж більшість селян самостійно відновити будинки не в змозі. Щоб назвати точні суми збитків, уже почали обхід усіх осель у Сагунівці. Галина Кушко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаська область. В Україні попередньої доби майже 800 нових інфікувань коронавірусом. Ушпиталили 335 хворих, 24 людини померли від ускладнень. Найбільше підтверджених заражень на Донеччині, Одещині, Харківщині та в столиці. Від початку пандемії в Україні імунізували понад 4 мільйони людей. З них майже 2,5 мільйони повністю вакциновані. Заохотити українців до вакцинації у регіонах вирішили з фантазією підійти до цього питання. Там пропонують щепитися проти коронавірусу в банках, спортивних центрах і навіть на велелюдних ринках. Докладніше наші кореспонденти. В Одесі пункт вакцинації відкрили на 7-му кілометрі. Не випадково, адже це найбільший промислово-товарний ринок Європи. На 100 гектарах торговельного простору щодня перебуває до 200 тисяч людей з різних куточків країни. Для зручності, що людина прийшла, зробила свої якісь справи, там купила або попрацювала, прийшла, отримала якісне щеплення. Наразі у нас доступна вакцина CoronaVac і AstraZeneca. І ми очікуємо поставку Pfizer та Moderna. Від учора тут вакцинують усіх охочих – і підприємців, і працівників ринку, і його відвідувачів. Центр розташований у двоповерховому адмінкорпусі. Можна абсолютно спокійно взяв свої документи, навіть документи в електронному виді, прийти, привитися. Не обов'язково другий раз приходити сюди, можна в будь-якому місці. Головне просто підтвердити іменно ту вакцину, яку прививалися перший раз. Тетяна приїхала на ринок із сусіднього села, щоб купити меду. До центру прийшла, бо тут пропонують різні вакцини на вибір. В принципе, я переболела коронавирусом, уже прошло полгода, но сейчас идет дельта коронавирус, поэтому я решила привиться. Ба більше, тепер у таких центрах вакцинуватися можуть навіть іноземці. Ось до закладу завітали туристи з Білорусі. Виявилося, відпочивають на морі у сусідній затоці і теж хочуть зробити щеплення. Поки безплатно, так як вакцина сама безплатна. От бачите, яка свободна країна. Я так люблю Україну, взагалі обожаю. Ми теж. У Харкові, окрім поліклініки, торговельних центрів, пункти вакцинації облаштували в банках. Імунізуватися тут можна лише у вихідні. Всі охочі шикуються в черги. Меня удивляют, кстати, очереди на улице, потому что почти все мое окружение не решается. То есть это максимум там 3-4 человека, родители и так далее. Я тоже очень переживала в самом начале, но потом подумала, что ну, риск все-таки от последствий короны большие. У селища Пісочин центр вакцинации открыли в местном физкультурно-оздоровчому комплексе. Тут и місця багато, и до людей ближче. Зручніше проходити такі процедури біля дому.
І чим це дуже гарна ініціатива відкрити такі пункти по місту, по селам, ближче до людей, до місць проживання, тому що це не займає багато часу. Ти прийшов, отримав вакцинацію або відповіді на всі питання, і ти знову вільний, можеш займатися своїми справами надалі. Найближчим часом розгорнути пункт вакцинації планують і в Харківському аеропорту. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Андрій Анастасов, Ігор Мухоношин. Новини, телеканал Інтер. Німці ж тепер щеплюють населення і вдень, і вночі. А щоб заохотити молодь, в центрі імунізації почали запрошувати модних діджеїв і влаштовувати вечірки. Про довгі ночі щеплень та їхній успіх розкаже Тетяна Логунова. У напівтемряві просторих павільйонів Берлінського виставкового центру цілу ніч грають відомі діджеї. Це спеціальний виступ для тих, хто вирішив вакцинуватися проти коронавірусу. Щоб заохотити молодь до імунізації, влада Берліна вирішила проводити довгі ночі щеплень. Кампанія з вакцинації літніх людей минула доволі успішно. Однак нам потрібно, щоб захищеним було все суспільство. Тож тепер ми звертаємося до молоді. Я особисто направила листи всім жителям Берліна віком від 18 до 30 років з проханням зробити щеплення. Ця довга ніч вакцинації для них. Тут справжня берлінська атмосфера. Молоді пропозиція сподобалася. Уже о 9-й вечора біля центру вакцинації стояла черга з охочих щепитися та ще й під музику. Я в Берліні тимчасово, пробуду тут місяць. Спочатку думала зробити щеплення пізніше у своєму рідному місті, проте не змогла відмовитись від такої пропозиції. Я прийшла тільки заради щеплення. Зроблю і піду додому. Але ідея з діджеями дуже потішна. Нічні сеанси вакцинації в Берліні проводитимуть регулярно, щонайменше тричі на тиждень. Перейняти ідею планують і інші великі міста. Вакцини багато, а от охочих зробити щеплення не дуже. Це нині головна проблема кампанії з імунізації в Німеччині. Усі, хто хотів, уже вакцинувалися. Дві ін'єкції отримали більше, ніж половина жителів країни. Це багато, але недостатньо для формування колективного імунітету. Тож тепер політики думають, як вмовити тих, хто ще сумнівається. Рецепт уже є, і він не оригінальний. Запроваджувати паспорти здоров'я, як у Франції чи Італії, німецький уряд не буде. Утім, і без них планує істотно ускладнити життя для нещеплених. Від осені в спортзали, ресторани, готелі, торгові центри та навіть церкви пускатимуть лише людей з паспортами вакцинації чи свіжим негативним тестом на коронавірус. І останній уже буде платним. Тобто німців фактично поставлять перед вибором – імунізувати або постійно плати за тести з власної кишені. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини, німецьке бюро телеканалу Інтер. Щонайменше 27 дітей убили в Афганістані протягом останніх 3 днів. Про це повідомив координатор гуманітарної допомоги ООН Мартін Гріфітс. А за останні місяці кількість жертв серед мирного населення перевищила 1000. Насилля в Афганістані поновилося після того, як США почали виводити звідти свої війська. Бойовики радикального руху «Талібан» відтоді захопили 6 столиць афганських провінцій. Зокрема, Кундуз – стратегічно важливе місто, через яке відкривається доступ до регіону багато на корисні копалини. А також до кордону з Таджикистаном – головним майданчиком для збуту опіуму і героїну. Водночас урядові сили заявляють, Кундуз ще не втрачено, силовики продовжують за нього боротися. У Туреччині знову перекинувся пасажирський автобус. 33 людини постраждали, аварія трапилася в провінції Ушак на заході країни. Усіх потерпілих ушпитали до найближчих лікарень. Причину ДТП поки що встановлюють, ймовірно, водій не впорався з кермуванням. Нагадаю, у неділю в Туреччині сталися 3 масштабні аварії з автобусами – загинули 29 осіб, понад 70 травмовані. Британія на межі продовольчої кризи. В країні вже дефіцит харчів та побутових товарів, а все тому, що нікому розвозити продукти. Критично не вистачає водіїв вантажівок. Уряд уже навіть попросив підмоги в армії. Яка причина кризової ситуації та як її вирішують, розповість Світлана Чернецька із Лондона.
Порожні полиці в магазинах уже нікого не дивують. Нестачі певних продуктів виникають періодично. То немає молока, то газованої води, то солодощів. І щотиждень то ситуація гірша. Самих товарів вистачає, їх просто нікому розвозити до крамниць. За останніми підрахунками, країні бракує 100 тисяч водіїв вантажівок. Я вважаю, що головна причина дефіциту – низька зарплата. Так, можна заробляти гідно, але це означає бути постійно в дорозі. Молодь не захоче працювати 70 годин на тиждень і не бачити сім'ї взагалі. Однак нині до питання зарплати додалися й інші чинники. Насамперед – Брекзит. Експорт та імпорт продуктів тепер означає довгі черги на кордонах та митні перевірки. Найчастіше водіям платять за кілометри. Отже, сидіти годинами на кордоні зовсім невигідно. Тож європейці або звільняються, або просять керівництво не відряджати їх більше до Британії. Окрім того, європейцям з бідніших країн стало невигідно працювати в Британії. Адже до Брекзиту вони мали такі самі права, що й британці. Тепер і податки вищі, і влаштовуватися на роботу складніше. Водії з Польщі, Румунії, Чехії, Словаччини, Угорщини – усі вони як поїхали у відпустку на Різдво, так і досі не повернулися. А місцева молодь не погодиться працювати за такі гроші. Тож єдиний вихід – підвищити зарплати, а це одразу ж вплине і на вартість продуктів. І на додаток до всього трапилася пандемія. А це додаткові тести, самоізоляція та інші обмеження в подорожах, які ще більше відлякують водіїв. Усе йде до того, що вже за місяць уряду доведеться залучати армію. Військових водіїв збираються відряджати на звичайні продовольчі рейси, розвозити продукти до супермаркетів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». За похід до лісу – штраф 1000 євро. Таке обмеження запровадили в Греції через масштабні лісові пожежі, від яких країна потерпає вже понад тиждень. Усе через аномальну спеку. Найбільше постраждали центральні регіони – Еліда та Атика. Стрімко поширюється вогонь і на острові Евбея. Понад 1000 жителів евакуювали морем. До гасіння пожеж залучили рятувальників з 22 країн світу, серед них і українські вогнеборці. У Німеччині оцінили збитки від паводків. На відновлення постраждалих регіонів знадобиться приблизно 30 мільярдів євро. Про це заявив прем'єр-міністр землі Північної Рейн-Вестфалія Армін Лашет. Негода пошкодила 150 шкіл, 200 дитячих садочків, стільки ж лікарень і 50 аптек. Очільники урядів усіх земель уже заявили про готовність внести кошти до Національного фонду відбудови. Як і на що витратити гроші, німецький парламент має вирішити до осені. І ще одна серйозна екологічна загроза – вимирання бджіл. Протидіяти їй призначена нова розробка ізраїльських інженерів – роботизований вулик. Яким чином вона допоможе врятувати комах запилювачів від загибелі, розкажемо далі. Ця кольорова багатоповерхівка – розумний будинок для бджіл. Його розробили ізраїльські інженери. У вулику поселили близько 2 мільйонів комах. Вхід у свою квартиру смугасті трудівниці впізнають завдяки кольоровим дверцятам. У цьому будиночку живуть 24 колонії. Для них знадобилися б 24 звичайні дерев'яні вулики. Обслуговує наш бджолиний будинок робот, який працює всередині. А ось що відбувається всередині. Роботизована рука сама дістає соти і качає мед. А ще механізм стежить за добробутом мешканців розумного вулика. Якщо помічає ознаки хвороби чи зараження пестицидами, надсилає повідомлення людям. Ми не вносили ніяких новацій у сферу бджолярства. Те саме, що робив би пасічник, тепер виконує робот, обладнаний камерами. Огляд вулика, дезінфекція, обробка лікарськими препаратами, збір меду, об'єднання сімей. До того ж, робот навіть ефективніший, не стомлюється, не скаржиться і у відпустку не проситься. Саме можливість цілодобово стежити за колонією розробники називають однією з основних переваг розумного вулика. Кажуть, здоров'я комах для них у пріоритеті. Нині по всьому світу вулики традиційно однакової конструкції. Вони вже не відповідають вимогам сучасності. Наша розробка – значно надійніший варіант. Він зручніший і для пасічників, і для бджіл. Популяція бджіл у світі стрімко скорочується, особливо диких видів. Але й приручені людиною потерпають від хімікатів, якими обробляють поля. А також від нестачі різноманітної їжі, адже дедалі більше земель засіюють монокультурами.
Бджоли – невід'ємна складова нашого харчового ланцюжка. Вони запилюють 75% фруктів, овочів, горіхів, які ми споживаємо. Дбаючи про здоров'я цих комах, ми фактично забезпечуємо себе їжею. Ізраїльський стартап залучив уже 40 мільйонів доларів від приватних інвесторів. Їхні розумні вулики застосовують не лише на Батьківщині, а й у Сполучених Штатах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. В Антарктиді вхурделило, до українських полярників завітала зима. На станції Академік Вернадський 12 градусів морозу, але, кажуть, відчувається, як всі мінус 40. Також на острові Геліндес, де розташована станція, фіксують рекордну швидкість вітру – понад 33 метри на секунду. Нині висота снігового покриву там – майже 2 метри. На станції вже підготували до запуску запасний дизель-генератор та встановили аварійне світло. Спеціальною вантажівкою і в супроводі кортежу до Києва везуть оригінал української конституції Пилипа Орлика. Документ існує у двох примірниках. Один зберігається в Росії, інший написаний латиною у Національному архіві Швеції. Саме його і побачать українці. Шведський кордон за останні 300 років раритетний документ не перетинав. Оригінал Швеція позичила Україні до святкування 30-ї річниці незалежності. Побачити його можна буде вже з наступного понеділка в Софійському соборі. Конституція Орлика – це угода гетьмана війська Запорізького зі старшиною та козацтвом. У ній прописані права та обов'язки всіх членів громади. До шведського архіву документ потрапив після розкопок. Його згорнутим у совій знайшли в глиняному горщику. Історики вважають цей документ першою у світі конституцією. Ювілейні гривні до річниці незалежності. Нацбанк вводить у обіг одразу 4 пам'ятні монети серії відродження української державності. Є і срібні півкілограма заважки, і золоті вартістю понад 100 тисяч гривень. Ксенія Барвіненко побувала в банкнотно-монетному дворі і дізналася, як карбують монети та що зображено на колекційних гривнях. Усе починається з гіпсу. Так можна сказати про виробництво монет. Адже перш ніж металева гривня потрапить до вашого гаманця або срібна монета, стане на поличку до колекціонера. Її макет виготовляють на гіпсовій формі. Ескізи нам передають з Національного банку, затверджені художньою радою Національного банку. І потім цей ескіз до виконання і по цьому ескізу виконуємо модель по заданих параметрах. І лише потім зображення переносять на металевий штамп. Та яким би точним не було обладнання, без умілих рук не обійтися. Заготовку доводять до ідеалу під мікроскопом. Дорабатуємо вже в чистовому виді. Царапини може бути якісь, волни якісь, може бути сколи. Все різне там було. І коли штамп готовий, у цех карбування, де й народжуються монети. Включається карбувальний прес. В даний момент відбувається процес карбування. А довго він багато? Високий тиск. Карбування однієї пам'ятної монети триває кілька секунд, а потім її довго розглядають. Контроль якості. Це, по суті, ручна робота. Кожна заготовка перевіряється на якість, щоб не було. Не допускається ні пилинка, ні подряпинка, нічого. Потім вона вручну карбується, як ви бачите, кожна. І після йде ще раз перевірка на якість. Бо якість пруф – це на світовій арені, це найвищий рівень якості монет. Нині тут завершують карбування пам'ятних монет до 30-річчя незалежності України. Їх буде аж 4. Золота монета. Вагою 62,2 грама або 2 унції, має номінал 250 гривень. Дві срібних монети, номінал 50 гривень, маса 500 грам, півкіло. І 10 гривень, маса монети 1 унції, 31,1 грам. Монета з недорогоцінного сплаву, нізільберу, номінал 5 гривень. Тираж 50 тисяч штук.
Найдорожча монета – золота. Її вартість орієнтовно 140 тисяч гривень. А півкілограмової срібної – понад 20 тисяч. Найдешевший п'ятигривенник з недорогоцінного металу коштує 71 гривню. Окрім чотирьох пам'ятних монет, до Дня Незалежності випустять і нову інвестиційну. Її вартість приблизно 1400 гривень. Фактично, це шматок чистого срібла, оформлений як гривня. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». І це була остання новина у випуску. Як розвиватиметься події вівторка, дивіться в ефірі подробиць о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.